І про гуманітарну ситуацію на Херсонщині детальніше поговоримо із Іриною Верещук, віце-прем'єркою, міністеркою з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Вона доєдналася до нашого ефіру. Пані Ірино, я вас вітаю. Слава Україні! Вітаю, героям слава! І отже, одразу почнемо з чергових злочинів російських військових. Окупанти блокують евакуацію з затоплених районів Херсонщини, які вони тимчасово контролюють. На підконтрольні території через обстріли поранені волонтери. От який вихід з ситуації ви нині бачите? І скільки людей вже вдалося евакуювати попри російський терор? Нам вдалося евакуювати більше 2,5 тисяч людей. Це тільки за останні дні, так? І евакуація продовжується. Але треба розуміти, що виклики, дійсно, обстріли посилюються. Ми зараз говоримо так про Херсонську область, а також це висока вода, яка ще у нас тримається. І коли ми говоримо про ТОТ, дійсно, ворог не відкриває гуманітарні коридори, і люди залишаються там в небезпеці. Чи є інформація про кількість людей, які залишаються заблокованими, і про які поселення йдеться? Чи можна зарадити якось людям, які там залишаються? Точної інформації щодо кількості людей немає, але ми говоримо про майже 35 населених пунктів, які на тимчасово окуповані території залишаються в великій небезпеці. Це Вола Пристань, Олешки і решта населених. Пані Ірина, от яка на сьогодні гуманітарна ситуація на Херсонщині? Без перебільшення, напевно, скажу, що нині там вся Україна, хто може чи може допомагає, але все ж таки, чого ще потребують люди? Ви праві, нині там вся Україна і наші волонтерські організації, за що їм величезне дякую, і просто небайдужі люди, і міжнародні організації. Ви от зараз наводили приклад, так, Японії, а також варто подякувати, крім Японії, США, Польщі, Фінляндії, Австрії, Чехії, які відгукнулися і напряму допомагають постраждалим регіонам. Я от, до прикладу, проводила в перший день трагедії координаційний штаб, де ми займаємося питаннями евакуації, так? І от наші ОВА, наші території, Західна Україна, Центральна, на випередки пропонували свої послуги, свою допомогу в розміщенні людей, в харчуванні, в медичному забезпеченні і всім решта. Отже, станом на сьогодні евакуація триває і є можливість допомогти людям. Однак, на жаль, в силу певних обставин, чи нерозуміння загроз, які на сьогодні є, чи нерозуміння, яким буде подалі так робота нашої влади, бо я мушу про це говорити, люди залишаються на місцях, вони приймають рішення не евакуйовуватись. Користуючись нагодою, я хочу звернутися до таких людей, особливо до наших старшеньків, маломобільних, хворих, одиноких. Одним словом, тим, кому потрібна стороння допомога. Будь ласка, не нехтуйте безпекою, зважтесь евакуюватись, бо крім високої води, яка точно зійде з часом, залишається боротьба з наслідками, так? Крім цього є мінна небезпека, міни дрейфують, і ми не знаємо, куди і де вони можуть нанести шкоду життю і здоров'ю нашим дітям, нашим людям. Також говоримо про санітарно-епідеміологічну небезпеку, яка теж ще не подолана. Пані Ірино, можливо, знаєте, я так припускаю, людей лякає, от як і на сході, невідомість, куди вони будуть переїжджати. От для того, скажіть, от ці люди, яких евакуювали, переселенці вимушені, вони далі, куди їх направляють, де вони нині живуть? Дивіться, ми вже більше року так займаємося евакуацією. Я в тому числі особисто займаюся переміщенням великих простих людей з зон бойових дій до більш безпечних територій на Закарпатті, на Івано-Франківщині і так далі. Отже, навіть не в порівнянні те, як минулого року так була скоординована робота з міжнародниками, з волонтерами, цього року це все набагато більш ефективніше і більш професійніше організовано. Люди можуть звернутися до ОВА, задзвонити на гарячу лінію, яку ви зараз показали у нашому з вами діалозі, а також задзвонити 1548, звернутися до нас, до волонтерів, які мають координацію з нами, і переїхати на Закарпаття,
в санаторії, які вже чекають наших людей, дітей, мам, всіх, хто зголоситься переїхати на Івано-Франківщину, на Вінниччину, на Хмельниччину, на Кіровоград. Ми маємо де людей розмістити. Люди отримують перші гроші готівкою відразу в потязі або в автобусі. Як тільки вони зголосяться, вони отримують 2 і 3 тисячі, 3 тисячі на дитину, 2 тисячі на дорослу людину. До прикладу, сім'я з 4 осіб – це 10 тисяч готівкою на руки. Крім того, вони отримують безкоштовно житло, харчування і все, що пов'язано з нормальною життєдіяльністю. Тому треба зважитись. Треба розвантажити міські, місцеві мережі, бо ви розумієте, інфраструктура сильно зруйнована і сильно пошкоджена. Ми говоримо про водозабезпечення і про водовідведення. Нам треба час, щоб опанувати ситуацію і побороти наслідки, які дала така висока вода. Я розумію, що зарано, напевно, говорити про те, скільки часу потрібно, аби відновити ці території. Але все ж таки, спеціалісти, ви разом з спеціалістами вже оцінювали, які території незворотньо будуть втрачені, чи таких не буде? Дивіться, зараз оцінюють 600 квадратних кілометрів, так, це зона стихійного лиха. Ну, щоб навіть порівняти, я вам подивилася в гуглі, це Сінгапур. Це фактично територія Сінгапуру, яку треба зараз очистити і подолати наслідки, так, рукотворного, вчиненого, організованого росіянами лиха. І на сьогодні ми говоримо про те, що нам невідомо ще, які території буде неможливо відновити. Однак уже зараз нам відомо, що ми будемо намагатися відновити усі, якомога більше території, в тому числі житло, в тому числі пошкоджене, зруйноване, підтоплене. Президент України дав чітку інструкцію і чітку вказівку розробити необхідне законодавство і найкоротший термін забезпечити людям компенсацію за зруйноване, підтоплене житло. Чи розглядаєте от в своїх планах ви такі умови, що вони можуть щільно гатити, якраз коли вода піде, коли рятувальники почнуть оці відновлювальні роботи? А вони це й роблять. Вчора місця евакуації було обстріляно більше 100 разів. Ви знаєте про кількість. Очевидно, що робити, але наша робота позити людей рятувати і перемагати. Обов'язково, це однозначно. Але чи планується допомога по відновленню зруйнованого водою житла? Яку суму можуть виділити з бюджету? І чи міжнародні організації і партнери наші будуть вкладати в це гроші? Власне, що зараз розробляється програма, за нею відповідає віце-прем'єр Кубраков щодо відновлення зруйнованого житла. Точно буде відшкодування. Яким воно буде, треба зачекати, поки міністерство, яке очолює пан Олександр, дасть відповідь на це питання. Але станом на сьогодні міжнародники готові долучитися до відновлення зруйнованого, в тому числі Каховська дамба та житла. Пані Ірино, я вам дякую за те, що знайшли час і доєдналися, за вашу розповідь. Успіхів вам в цій роботі і в рятуванні наших людей. Це була Ірина Верещук, віце-прем'єрка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій.